королівські откровення. Велика Британія в очікуванні нового інтерв'ю принца Гаррі, яке вже назвали сенсаційним. Інтерв'єром цього разу була Опра Вінфрі. Якою інформацією поділився онук королеви і чому у Букінгемському палаці застерегли подружжя від надмірного перебирання брудної білизни королівської родини? Розкаже Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. Шокуючі історії від принца Гаррі та Меган Маркл, обіцяє телеведуча Опра Вінфрі в рекламі своєї програми. Випуск із королівським подружжям запланований на неділю, але цікавість публіки підігрівають уривками з інтерв'ю. Сама Опра – давня подруга Меган Маркл. Вона була гостею на весіллі пари 3 роки тому. Ти воліла мовчати чи була змушена мовчати? Розмова тривала цілих 2 години. Жодної забороненої теми не було, наголошує ведуча. Мовляв, говорили відверто і про усе, що цікавить американську публіку. Зокрема, принц звинуватив англійську пресу у вимушеному від'їзді з Лондона, бо боявся повторення історії, яка сталася з його матір'ю, леді Діаною. За кожним її кроком теж пильно стежили медіа. Я не можу навіть уявити, як їй було переживати цей процес наодинці, тому що для нас це було неймовірно важко, а ми хоча б були разом і підтримували одне одного. Це друге велике інтерв'ю принца Гаррі за останній тиждень. Не менш відвертим і безпосереднім він був у програмі коміка Джеймса Кордена. Я не чекав, що принц захоче зробити перерву на відвідини туалету. Атмосфера цієї розмови мала гумористичний відтінок. Гаррі їздив Лос-Анджелесом на 2-поверховому автобусі та пив англійський чай із молоком. Тим не менше, розмова не оминула і серйозних тем, зокрема відмови від виконання королівських обов'язків. Я ніколи не покидав королівської сім'ї, я радше зробив крок назад. Атмосфера була дуже важка. Ми всі знаємо, якою може бути британська преса. Це руйнувало моє ментальне здоров'я. Тож я вчинив так, як і будь-який чоловік та батько на моєму місці. Вивіз свою сім'ю. Але ми завжди робитимемо свій внесок і служитимемо людям. У цій програмі теж не обійшлося без дружини принца. Меган зараз вагітна 2-ю дитиною. Газ, як твоя екскурсія Лос-Анджелесом? Газ? Я не знав, що тебе тепер так називають. Ну ти ж не моя дружина. Також Гаррі розповів про те, що продовжує спілкуватися з королевою та принцем Філіпом. Зідзвонюється в Зумі, бабуся з дідусем радо спостерігають за 2-річним правнуком Арчі. Тим часом на батьківщині принца у Британії все гучніше звучать заклики до Гаррі та Меган відкласти трансляцію наступного інтерв'ю з Опрою. Різко погіршилося здоров'я чоловіка її величності. Принцу Філіпу скоро виповниться 100 років, і він вже 2 тижні перебуває у лікарні з інфекцією. Мовляв, зараз не найкращий час для перебирання брудної білизни королівської родини. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».